Восьмеро чоловіків перешкоджали опису майна в одному з приватних будинків на вулиці Педагогічній. Процедура проходила відповідно до рішення суду. Група людей влаштувала штовханину, аби не допустити державних виконавців до їх роботи. Правопорушників затримали. Їм загрожує штраф або виправні роботи. Правопорушники агресивно втручалися в роботу державних виконавців та злісно не виконували законні вимоги працівників поліції щодо припинення конфлікту. Восьмеро правопорушників були доставлені до Шевченківського відділення поліції тактичними групами управління патрульної поліції в Одеській області. Особи усіх доставлених до відділення поліції встановлені і приймається рішення щодо притягнення їх до відповідальності.